Завдяки збалансованому поєднанню кислочних та фітобактерій, біобаланс покращує травлення і тому ви почуваєтесь краще. Тож поділіться ним з близькими. Біобаланс. Щоденний внесок у ваше здоров'я. Новий гелевий Old Spice захищає одразу на кількох рівнях. Перемога! Скільки триватиме мій день? Вирішуватиму я, а не мій дезодорант. Old Spice. Кидай виклик! Програма «Фамільні цінності» від Активбанку дозволяє отримувати найкращі умови обслуговування та надає можливість піклуватися про близьких. Телеканал 1+1 та торгова марка «Цельсій Лайт» представляють. Давайте, хлопці, котячі заклади. Вони уклали парі. Виграє той з нас, хто пропарубкує найдовше. Виграш величезний півмільйона. Воно б таки залишилось веселим жартом. Я граю. Якби одному з них конче не знадобилися гроші. Ми нам винні 51 000 доларів. З нами краще нажартувати. Якщо через місяць не віддам, мене вб'ють. Як одружити невиправного холостяка, бабія та розбиша? Вритти хочете. Неможливо? А за півмільйона еротична комедія «Березневі коти». Завтра о 22:20 на каналі 1+1. Спонсор показу – торгова марка «Цельсій Лайт». У суботу Володимир Зеленський дізнається, як Олександр Пономарьов годує щуку. Якщо він мені подобається, ви мій враг на віки. Дякую. Очень вкусно. А тепер я попробую. Это суперблюдо. Со всей ответственностью заявляю. Это очень вкусно. Смачна країна. Там еще есть холодильничек. У суботу о 10:00 на 1+1. Якщо ви хочете знати про футбол усе, починаючи з самого початку, якщо вам не байдужі видатні перемоги і прикрі поразки, якщо вас хвилює життя футбольних зірок, обов'язково дивіться телепідручник з історії футболу. У вихідні о 12:20 на 1+1. У неділю 21 травня о 7:00 та о 23:15. Дивіться поєдинок дитини з обличчям вбивці Марко Антоніо Барера проти Ель Динаміта Рікардо Рокі Хуареса. Світовий бокс. Німіро, обраний світом. Спонсор показу «7+сім'я». В Лото Забава діють закони. В кожній забаві джекпот 2 мільйони. 300 тисяч крутий підйом. Та навіть і більше. Це другий закон. Прокидайся, народ. На тебе чекає подвійний джекпот. Щонеділі о 9:00 на каналі 1+1. «1+1» та торговельна марка «Голіцинські вина» презентують. Ми запрошуємо вас у світ благородства та чарівного віденського вальсу. Музичний шедевр вже чекає на вас. «Здоров'я поколінь» представляє благодійний гала-концерт «Нехай завжди буду я». Об'єднаємося заради дітей. Довідки за телефоном 8 800 505 43 30.
Jesse James and Frank James, Billy Kid, all the rest. Supposed to be some bad cats out there in the West. But when they dug me and my gangsta ways, they hung up their guns and made it to the grave. 'Cause I'm a gangsta of love. Click. Новий аромат від Ax. A dollar? A dollar? Коли львівським насолоджували вже десятки років, про долар ще ніхто не чув. Першому пиву України 290 років. Львівське, відчуй смак легенди. Ви питаєте, чим ще можна вас здивувати? Готьє. Меблі з Франції. У фірмовому салоні Готьє на Червонозоряному проспекті 5. Відчуття комфорту під час критичних днів залежить від того, що на тобі. Навіть якщо на тобі нічого немає. Нові Обі Про Комфорт. 4 види тампонів на кожен з таких днів. Ніжне, наче шовк, покриття Silk Touch робить введення легким, як ніколи. А ти б хотіла почуватися так само комфортно? Відчувай себе комфортно. Обирай Обі Про Комфорт. Втомилися від безглуздих знайомств? Бажаєте зустріти свою половинку? Телефонуйте 344 та знайомтеся з тими, хто дійсно вас вартий. 344. Якщо не зараз, то коли? Так хочеться свіжості. А високо в горах, під свіжим вітром, чистими гірськими дощами і щедрим сонцем розпускається соковите чайне листя. Ось де справжня свіжість. Чай Ліптон. Найкраще в чаї, найкраще у мені. Екстремальні емоції. Екстремальний сервіс. Рексона. Прага може бути дуже різною. Прага може по-різному звучати. У Праги може бути різний колір. Смак у Прагі може бути лише один. Це смак пива Старопрамен. Старопрамен. Смак, народжений у Празі. Уяви телевізор, який відчуває твої емоції.